Вашій увазі інтернет-магазин «Фама» представляє бронзову скульптуру «Нескорений від візурі». Ексклюзивний виріб у всій неперевершеності демонструє авторську роботу. Елемент декору символізує національний код українського народу – дух свободи та міць, яка допомагає витримати будь-які труднощі. Статуетка вражає філігранною деталізацією та досконалими формами. Виготовлений із бронзи виріб розташований на гранітному постаменті. Такі матеріали забезпечують довговічність та естетичний вигляд декоративного елемента. Статуетка «Нескорений» підкреслить цілеспрямованість і силу духу людини, створюючи особливу атмосферу в інтер'єрі. Шанувальники естетичних виробів оцінять ваш подарунок і особливий підхід до його вибору.